Мої вітання всім, хто зараз з нами. Україна переходить до третього етапу послаблення карантину, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. До переліку областей, які пом'якшують карантин, належить і Тернопільщина. Які галузі відновлюватимуть роботу, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною голова обласної державної адміністрації Володимир Труш. Вітаю вас. Доброго вечора. І насамперед переглянемо коментар міністра охорони здоров'я Максима Степанова, потім розпочнемо розмову. З 1 червня у нас наступає наступний етап пом'якшення карантинних заходів, пом'якшення карантину. Хотів би зосередити, що з завтрашнього дня в нас буде дозволена робота спортивних залів, фітнес-центрів, басейнів. Також починається міжобласне сполучення всіма видами транспорту. І, звичайно, Міністерство охорони здоров'я надало свої рекомендації щодо користування спортзалами, басейнами, яким чином це повинно відбуватися. Отже, якщо ми кажемо про користування фітнес-центрами, то в обов'язковому порядку рекомендовано на вході в фітнес-центри, щоб відбувався термоскринінг. Також в якщо температура людини 37,2 і вище, то ця людина не може допускатися до спортивних занять. Якщо ми говоримо про кількість осіб, яка повинна перебувати, то ми рекомендуємо, щоб це була одна особа в спортивному залі на 10 квадратних метрів. Обов'язково, щоб були антисептики та на вході до закладу, якими повинні користуватися відвідувачі. Працівники закладів повинні бути одягнуті в маски та респіратори. Функціонування басейнів дозволено також з певними обмеженнями щодо кількості людей, які перебувають на одній дорожці. На період карантину забороняється при цьому в фітнес-центрах використання багаторазових рушників, тобто треба користуватися виключно персональними рушниками. Це перш за все зроблено, щоб була безпечною робота саме персоналу цих фітнес-центрів. Також забороняється функціонування спа-зон та надання послуг масажу. Там ще є деякі критерії, деякі рекомендації, які надає Міністерство охорони здоров'я. Всі вони викладені відповідно на ресурсах Міністерства охорони здоров'я. Всі ви можете з ними ознайомитися, щоб чітко знати, що саме рекомендує Міністерство охорони здоров'я. Також хотів би зауважити, що в нас діє адаптивний карантин. І відповідно тих ознак, які викладені в постанові уряду, перехід на наступний етап можливо тільки якщо область або регіон відповідає цим критеріям. Відповідне рішення приймається вже на рівні області комісія ТЕБ-ТНС. Отже, пане Володимире, які галузі у Тернопільській області від сьогодні відновлюють роботу? Ну, як зазначив міністр охорони здоров'я, сьогодні дозволяється робота фітнес-залів, спортивних клубів, відповідно. Також, відповідно, ми дозволили на попередній комісії ТЕБ-ТНС транспорт, тобто буде переміщення міжрайонне вже, районне, внутрішнє районне і міжміське. Щодо міжобласного, ми поки що не відкривали його, але звернулися до міністерства, відповідно, для того, щоб ще відтягнути це відкриття, так як наші сусідні області не перейшли до другого етапу карантину, не так званого адаптивного карантину. Тому десь прийнято рішення було, що ще зарано. А внутрішні обласні рейси відкриті всі вже. Які карантинні обмеження діють і все ж обов'язкові до виконання? Ну, обов'язково в нас є на сьогоднішній день, це є маски, це обов'язкове. Зберігання так званої дистанції, ви чули тільки, що міністр теж озвучив, відповідно, що якщо є спортивний зал, одна людина в середньому на 10 метрів квадратних, так? Також дистанції і зберігання всіх санітарних норм, які необхідні при цьому.
Як щодо Кременецького і Шумського району, де, за словами епідеміологів, найбільша кількість хворих і нові поодинокі випадки виявляються? Так, в нас є два райони в області, які на сьогоднішній день не можуть, в них ще неможливо застосувати адаптивний карантин. Це Кременецький і Шумський. В Кременецькому районі один з показників, який не дозволяє, це 36 хворих на 100 тисяч населення. Тобто ми розуміємо, що цей показник далеко від 12. Але тішить також те, що за минулу добу не було виявлено там хворих. Надіємося, що в скорому майбутньому ці два райони зможуть вже долучитись до адаптивного карантину, і відповідно в них буде вже відновлено міжрайонне сполучення, а також сполучення з даними районними центрами. Від сьогодні у Тернополі частково відновили рух приміських електричок, повідомила чергова з надання довідок залізничного вокзалу Надія Шевчук. За її словами, всього запустили 5 приміських електричок. Більше у сюжеті Анжели Шови. Тернополянин Олег Молінський прийшов дізнатися, коли буде приміська електричка до Волочиська. Часткове відновлення приміського сполучення до Підволочиська буде сьогодні о 20:35. А рано не буде? Ні, часткове відновлення, тільки вечірній рейс. Та я думаю, поїду хоч на дачу подивлюся, як там що. Казали з першого числа, прийшов, а нема. Все росте, все треба робити, щось на дачі, на городі, на рядках, яблуні, груші і все решту, виногради. Треба обробляти, а так не можна поїхати. З 1 червня рух приміських потягів із залізничного вокзалу Тернопіль відновили частково, повідомила чергова з надання довідок Надія Шевчук. З нашої станції ще є дизель поїзда до станції Іванівці, який відправиться о 20:45, до станції Підвисоке, Тернопіль-Підвисоке, який відправиться о 21 годині 10 хвилин. Дві електрички курсують. Одна буде курсувати до станції зборів Тернопіль-Зборів, яка відправиться о 20:43, і Тернопіль під Волочиськ відправиться о 20:35. Через станцію Тернопіль з 1 червня поїзди далекого сполучення ще поки не проходять через нашу станцію. Коли будуть, ми ще точної інформації не маємо. Отже, як ми почули, 5 електричок відновили сьогодні. Чому наразі лише 5 напрямів і коли чекати наступних напрямів? Ну, на минулого тижня ми вели розмову з представниками і з керівництвом Львівської залізниці, де ми обговорювали якраз питання щодо відновлення руху електричок, так, приміських. І було чітко відпрацьовано механізм, що спочатку вводиться частина електричок на ті рейси, де вони зараз можуть вести. І ми виходимо теж, Укрзалізниця повинна виходити м'яко з жорсткого карантину. Тобто обов'язково повинні зберігатися всі норми санітарні в електричках, тільки сидячі місця. І з часом, як ми бачимо, тобто кожних 10 днів, якщо не буде погіршуватися епідемічна ситуація в області, будуть електрички додаватися. Щодо поїздів далекого сполучення, то, на мою думку, це пов'язано з тим, що наші, я вже, як згадував, сусідні області не пройшли ще другий етап карантину, у зв'язку з тим, що ми не можемо мати далеких оцих поїздів, які є там. Тобто рішення і загалом прогнозів конкретних щодо міжобласного сполучення, зокрема залізничного, наразі немає? Ми не можемо прийняти. Це рішення приймає також сама Укрзалізниця. І 90 маршрутів сьогодні поновили роботу на Тернопільській автостанції номер 2. Про це повідомив начальник цієї автостанції Олег Швайкевич. За його словами, протягом дня водії виконали понад 200 рейсів до всіх районів, окрім Кременецького і Шумського, де поки що не послабили карантину. Це автостанція номер 2, що по вулиці Білогірській. Тут сьогодні автобуси їздять з 5:30 до 19:00 години. Наша автостанція обслуговує прилеглі до Тернополя райони. Це Збараж, Бережани, Підгайці, Теребовля, Козова, Підволочиськ, Іланівці. Кременецький і Шумський райони продовжують перебувати на карантині. Після чергового послаблення карантинних міроприємств
запрацювали всі маршрути, які ми обслуговуємо. На даний час пасажирів дуже мало, набагато менше, навіть як було, наприклад, в п'ятницю. Чергова автостанції «Надія Салюк» при вході вимірює температуру пасажирам. 6 години ранку міряємо температуру, пройшло вже 90 чоловік, провіряємо, щоб всі пасажири заходили в масках. Була якась температура? Температури не було в нікого. Пасажирка Люба купує квиток до села Золота Слобода Козівського району. Жінка розповіла, що їде додому. Вже дитина стояла, як було швидше. А раніше було дуже багато людей, всі їхали. Ну, зараз ще карантин триває, але є послаблення. Нині на автостанції з 4 кас працює 2. На 10-ту годину продано 105 квиточків. 2 касири продали 105 квиточків. До карантину 4 каси продавали 400 квиточків. Разом з карантином не всі люди знають, що напрямки відкриті. На другій платформі стоїть автобус «Тернопіль-Богатківці». Він відправляється о 10-й годині. У салоні 3 пасажири, серед них Михайло Лупак. Чоловік розповів, що їде у село Ішків Козівського району. Сьогодні в маршрутці дуже мало людей. Пов'язано з тим, що всі не знають, напевно, що вони ті маршрутки вже запустили. І ми маємо дзвінок від глядачів. Доброго вечора. Можете поставити запитання. Доброго вечора. Мене питання до пана голови. Скажіть, будь ласка, зараз дуже активно розказують сайти і газети про проекти «Велике будівництво», де будуєте 5 шкіл, 5 садочків. Скажіть, будь ласка, чи є надія, що ці будівлі будуть до кінця року здані, чи не перетворяться на довгобуди, яких у нас в області зараз дуже багато? Дякую. Ну, не те, що є надія. Ми прикладаємо усіх зусиль, відповідно, що в таку економічну кризу, але щоб ці всі об'єкти закінчились будуватись до закінчення року. В зв'язку з чим, це є так звані перехідні об'єкти, які вже переходили з року в рік, і є частина нових об'єктів. Тому десь прийнято було рішення, щоб в цьому році закінчити ті всі об'єкти. І на наступний рік вже складати список по ДФРР, наприклад, там вже з нових об'єктів, зовсім з інших. Ми взяли на себе десь зобов'язання, що ці об'єкти – 5 шкіл, 5 садиків, 5 спортивних відповідних майданчиків, стадіонів, 5 спортивних об'єктів. А також хочу анонсувати, що і водну арену в цьому році ми плануємо закінчити все-таки. Зрозуміло. Дякую. А ми повернемося наразі до транспорту. Щойно переглядали відеоматеріал. Як повідомляли нам водії, нерентабельними поки що є поїздки. Яка ситуація в області? Чи до всіх загалом районів відновлено транспортне сполучення, окрім Кременецького і Шумського, де карантин? І чи є проблеми з організацією загалом транспортного сполучення? Ну, на сьогоднішній день ми маємо приватне транспортне сполучення по області, так? Це є приватники, які організовують перевезення. Тому десь кожен приватник, це як частинка кожного їхнього бізнесу, повинен за це переживати про свій бізнес. А те, що відновилися рейси, дає можливість, відповідно, їм зараз почати активно свій бізнес. Звичайно, після проходження карантинних заходів частина населення як Тернопільської області, так і України, і світу в цілому буде задумуватись лишній раз, чи варто знаходитись деякий період в масовому скупченні людей, чи варто їхати в переповнених маршрутках. І надіємося, що всі норми, які допоможуть людям зберегти своє здоров'я, будуть всіма зберігатись, досягнуті будуть. І мені підказують, ще один телефонний дзвінок маємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Можете поставити запитання або ж висловити свою думку. Алло, добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. От я би хотіла запитати голови, як чим електрички їздять. Спустили сьогодні електричку вечором. А хто на ніч буде їхати на дачі, пенсіонери? Як ми маємо добиратися до дачі? Дуже дякую за відповідь. Ну, зрозумійте правильно, «Укрзалізниця» зараз відкриває ті рейси, які вони можуть першочергово відкрити. Ми розуміємо, що всім вже набридло сидіти вдома на карантині, але ми повинні пам'ятати про те, що вихід з карантину повинен бути поступовим. І в зв'язку з тим, напевне, прийнято було рішення «Укрзалізницею» про відновлення частини рейсів, які будуть доповнювати один одного. Я надію, що в найближчому майбутньому ці рейси відновляться, як було раніше.
Уряд оголосив про так званий адаптивний карантин до кінця року. Чи є прогнози щодо Тернопільщини, враховуючи загалом висновки епідеміологів? Сьогодні Оксана Чорчук, головна санітарна лікарка, повідомила про те, що упродовж тижня на Тернопільщині кількість хворих на COVID-19 побільшало. Як щодо адаптивного карантину на Тернопільщині протягом цього року? Які прогнози? Ну, на даний момент ми ще входимо в ту категорію, де є виконуються показники, а саме це наповнюваність ліжок менше 50% в лікарнях, кількість захворюваних менше 12 на 100 тисяч населення. Тому я би хотів вірити і надіятися те, що ми завжди що ми ще в подальшому будемо входити в ці категорії, де в нас буде карантин пом'якшуватися. Але як зазначила Оксана Тимофіївна, так що цього тижня хворих на COVID-19 побільшало. Я думаю, що це буде, що це є моя суб'єктивна думка, що це є наслідок якраз масових скупчень людей, де люди почали, напевне, менше приділяти уваги індивідуальному захисту. Ми бачимо на вулицях зараз вже в нас корки появляються, люди без масок ходять і спілкуються між собою. Ну, хотілося б вірити в те, що це не приведе нас до погіршення і до наближення другої хвилі COVID-19 захворювання. І маємо ще одне запитання від глядачів. Доброго вечора. Добрий вечір. Так. Говоріть, будь ласка. Мене звати Віктор, хотів би подякувати адміністрації Тернопільської області за достатньо успішну боротьбу з вірусом. Я, наприклад, знаю, що планувалося навіть цей диспансер приділити до цієї діяльності, але в зв'язку з тим, що немає таких сильних об'ємів хворих, то не потрібно було долучати. Ну, зокрема, ще про тих питання. Хотів би знати, де можна пройти тести, я прийшов на полянина, і скільки там може коштувати в даний момент. Дякуємо вам за ваше запитання. Отже, де я зрозумів, що про тестування, так? Людина цікавиться, де можна пройти. Ну, на сьогоднішній день нас працює, ми беремо активно ПЛР-тестування, проводиться. Це в середньому десь біля 300-400 чоловік в добу. Ми проводимо це коло контактних, відповідно, або людей, які десь мали загрозу, а також симптоми COVID-19. Це проводить наш обласний лабораторний центр, а також в 5 регіонах вже області є ІФА-тестування. Що таке ІФА-тестування? Це тести, які проводяться забором крові, проводяться на місцях. Це є Кременецький, Заліщицький район, також Монастириський, в Тернополі обласна лікарня, університетська в Тернополі. ІФА-тестування проводять, вони визначають, чи людина перехворіла вже на COVID-19 і чи є в неї в крові антитіла. Ці тести є на сьогоднішній день абсолютно безкоштовними, тому за них платити не треба. Якщо ви проходите, це в державних лікарнях або в державній лабораторії. І епідеміолог Володимир Паничев у п'ятницю нам повідомив про те, що на той час вони зробили лише 85 ІФА-тестів, а можуть робити набагато більше і загалом готові до масового тестування, але їм поки що з районів не привозять матеріалів, як з організацією, зокрема, цієї роботи. Ну, ми маємо лабораторний центр, який робить не тільки ІФА-тести і ПЛР-тестування, а ми маємо, я вже назвав, ряд лікарень, які на місцях роблять ці тести. Це може бути пов'язане з тим, що ці лікарні самостійно закупили ІФА-тести і вже роблять на своїх районних рівнях це тестування. Тому матеріали для забору кров не обов'язково, щоб возилися в лабораторний центр наш в Тернополі. Я ж озвучив, що, наприклад, для прикладу, у нас є університетська лікарня, яка самостійно робить, тому вони не пересікаються з лабораторним центром. І загалом епідеміологи прогнозують на осінь другу хвилю епідемії коронавірусу, і вони хочуть побачити наразі колективний імунітет щодо COVID-19. Чи є відповідь щодо того, чи реалізується, зокрема, це масове тестування на антитіла до того періоду? Звичайно, ми зараз прикладаємо всіх зусиль. Тернопільська область є одна з перших, яка почала вже ІФА-тестування, так? І ми прикладаємо всіх зусиль до масового ІФА-тестування всіх громадян. В першу чергу ми тестуємо медиків, нацполіцію, відповідно, нацгвардію, людей, які в силу своєї роботи комунікують з іншими людьми, тобто по професії. І в подальшому є в нас, не є в нас, а в державі взагалі проходить масове тестування на ІФА-тести для того, щоб, як ви сказали, визначити якраз імунітет. І я надіюсь, я впевнений, що Тернопільська область буде мати як найкращий імунітет.
У Тернополі після двомісячної перерви відновили роботу дитячі садки, повідомила начальниця міського відділу освіти Ольга Похиляк. А дитячі садки області запрацюють з 22 червня. Про це повідомила начальниця управління освіти і науки Ольга Хома. Дивимося коментар. У зв'язку з епідеміологічною ситуацією і саме з послабленням карантину у Тернопільській області відкрилися дошкільні навчальні заклади у місті Тернополі, у місті Чорткові та місті Бережанах. Хочу зазначити, що разом з тим не усі дошкільні садки відкрилися у місті Бережани, з 4 3 відкрилося, у місті Чорткові усі 4 дошкільних заклади розпочали свою діяльність. Хочу зазначити і той момент, що більша частина керівників місцевих органів влади розглядає відкриття дошкільних закладів саме з 22 червня або із 1 липня. Але також будуть і у нас райони, де із 1 липня не розпочнуть свою діяльність дошкільні садки. Швидше за все це буде Кременецький район та Шумський район, де на сьогоднішній час є несприятлива епідеміологічна ситуація. Отже, як ми бачимо, дитячі садки загалом по області пізніше дещо відкриваються порівняно з обласним центром. І які саме причини цього і чи є готовність наразі? Ну, скажімо так, у нас органи місцевого самоврядування самостійно приймають своїми комісіями ТЕБ та НС рішення щодо відкриття того чи іншого дошкільного закладу, початок роботи. Це пов'язано, перш за все, з епідеміологічною ситуацією в тому чи іншому регіоні, в якому приймається це рішення. Але що садики в нас готові вже до роботи, а ми бачимо, як цього року, наприклад, останній дзвоник прийшов, знову ж таки, дистанційно в дітей, ну, вчимось жити в умовах карантину. І як наголосив професор епідеміології Василь Копча, щоб подолати загалом епідемію коронавірусу, необхідно, щоб до 80% людей, жителів області, зокрема, перехворіли. Тож хочу запитати, яка наразі підготовка, чи відбувається, зокрема, підготовка до другої хвилі епідемії і стан забезпеченості наразі? Ну, нас завжди хотілося б відтягнути той момент надходження другої хвилі або надіятися, що його взагалі не буде. Ну, це буде неправильно, тому що весь світ і всі епідеміологи і вірусологи, лікарі кажуть, що це буде рано чи пізно друга хвиля. Те, що прохворіє 80% людей, якраз ІФА-тестування нам в найближчому часі, ми побачимо, скільки людей безсимптомно перенесло вже, тому що у них є антитіла в когось в крові. І будемо бачити, наскільки люди будуть виконувати усі епідеміологічні норми, тобто, щоб масковий режим, знову ж таки, мінімальне скупчення людей. І будемо надіятися, що ця хвиля друга в Тернопільській області, зокрема, навіть і в Україні, вона відтягнеться. Тобто, що ми її так швидко не побачимо. Хоча на сьогоднішній день ведеться робота також і по закупівлі засобів індивідуального захисту, медикаментів в лікарнях. Ще раз хочу сказати, що на сайті МОЗу у нас є платформа, де відповідно кожен може переглянути забезпеченість кожної тої чи іншої лікарні відповідними засобами індивідуального захисту, масками. І ми ведемо роботу так, щоб кожна лікарня мала як мінімум зараз мінімум на 3-4 тижні, а то й на 3 місяці зараз з відповідних засобів захисту. Ще хочу уточнити один момент, коли людина з коронавірусною інфекцією потрапляє до лікувального закладу, чи є лікування для неї, а також діагностика безкоштовним повністю? Ми на початку, коли виявили тільки COVID-19 в Тернопільській області, комісії ТЕБ-ТНС з резервного фонду було виділено велику кількість грошей, як на обласну лікарню, відповідно, так і місцеві органи місцевого самоврядування виділяли на кожну свою відповідну лікарню у своєму регіоні значні суми коштів для того, щоб люди, які попадають в лікарні, не платили за відповідні медикаменти. Звичайно, як будь-при якому захворюванні є медикаменти, які люди можуть самі докупити. Тобто держава пропонує на сьогоднішній день базове лікування симптомне від COVID-19. Ми ж знаємо, що ліків ще ніхто не придумав, але є завжди дорогі замінники. Людина може самостійно їх придбати. Ну, стараємось, намагаємось для того, щоб воно було безкоштовно в всіх лікарнях.
Сьогодні на Тернопільщині розпочався призов. Про це повідомив тимчасово виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Скумбрій. Повістки отримуватимуть юнаки від 18 до 27 років. Дивимося його коментар. З 1 червня по 30 липня відбудеться призов на строкову військову службу. На строкову військову службу в цьому році залучаються призовники віком від 18 до 27 років включно. Але, відповідно з указом президента України, який був в лютому місяці 2020 року, до війська будуть відправлятися юнаки, яким виповнилось на момент відправки 20, від 20 до 27 років. А 18-річні, 19-річні надаються право на відсрочку. Скільки юнаків покличуть до війська цього призову? 550 юнаків повинно з Тернопільської області цього року піти на цей призов. Ми надіємося, що буде виконана ця норма і молоді люди зможуть відслужити. І попри адаптивний карантин, готовність яка, чи взагалом нормально стартував цей призов в нашій області? Ну, він стартував з запізненням в зв'язку з тим, що в нас є COVID-19, а в двох районах він взагалі, ми так його можемо назвати, умовно він стартував. І на останній комісії ТЕП-ТНС нам було вималювано дорожню карту щодо проведення військово-лікарських комісій, відповідно, як вони мають проходити і в якому вони повинні бути в форматі. Звичайно, цей призов буде відрізнятися від попередніх призовів. Карантин диктує свої правила. А я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з головою облдержадміністрації Володимиром Трушем. До зустрічі в ефірі.